Вітаю вас, дорогі буковинці, доброго вечора. Наше вечірнє спілкування 16 квітня 2020 року. Я мушу казати 16 квітня для того, щоб ми з вами фіксували хронологію і усвідомлювали, наскільки загрозливою є динаміка зростання кількості нових і нових людей, які захворіли, інфікувалися коронавірусною інфекцією. Ми маємо сьогодні також дуже тривожну статистику за результатами сьогоднішніх лабораторних досліджень, які є офіційно підтверджені, і ми маємо нову кількість людей, яка є дійсно вражаючою. За сьогоднішній день наші фахівці встановили 96 нових випадків зараження коронавірусною інфекцією. Таким чином, загальна кількість буковинців, які заразилися інфекцією, становить 758 осіб. Серед 96 людей, яким підтвердили в результаті ПЛР-тестування наявність інфекції, найбільша група припадає на місто Чернівці – 35 осіб, далі 20 осіб – це Хотинський район, 18 – Глибоцький. Більш детально ми повідомимо вам дещо пізніше про географію поширення цих нових випадків. Важливо зазначити про те, що вже 11 буковинців померли від коронавірусної інфекції за цей час, але разом з тим 25 людей одужали і повернулися до звичного способу життя. За це ми мусимо лікарям дякувати, за те, що вони дбають про здоров'я і допомагають людям стати на ноги. Загальна кількість священнослужителів на сьогоднішній день, які заразилися коронавірусною інфекцією, становить 7 осіб, і 2 священників перебувають сьогодні під підозрою на інфікування. Про результати зможемо повідомити вже незабаром. Разом з тим, 12 священників є у статусі контактних осіб, встановлених тих, які контактували близько з священниками, які вже мають підтверджений факт коронавірусної інфекції. Тому навіть оцих 12 мусять залишатися на ізоляції, і через 7-8 днів вони також пройдуть ПЛР-тестування, і будемо знати також про їхній стан здоров'я вже напевне і абсолютно професійно і фахово. На сьогоднішній день Чернівецький лабораторний центр, наш вірусологічний, залишається лідером в Україні у контексті і розрахунку проведених тестувань на 10 тисяч мешканців, на 10 тисяч населення. Всього у області, до нашої області надійшло 8 тисяч ПЛР тестів від Офісу Президента України, які ми отримали. Станом на сьогоднішній день вже 4 тисячі тестувань були проведені і використані. Тому хочу запевнити, що запас наших тестів ще досить великий, досить потужний, і немає жодної причини не провести тестування всім, для кого це буде потрібно, обов'язково і за направленням лікаря. Дозвольте, будь ласка, невеличку ремарку і застереження, так само прохання до всіх. Раптом ви почуєте, дізнаєтеся про те, що хтось колись захоче взяти з вас кошти за проведення тестування. Хочу наголосити, що всі ПЛР-тести для лікарень, для державних лікарень є безкоштовними, і пацієнти не повинні і не можуть жодним чином платити за проведення ПЛР-тестів. Як і в попередні дні, сьогодні також здійснив інспекційну поїздку до одного із районів, а саме до Вижницького району. Без попередження навідалися до центральної районної лікарні, подивилися первинну медицину, подивилися, як працюють сімейні лікарі,
Важливо зазначити, що лікарня Вижницька поки не є в переліку госпітальної бази для лікування коронавірусної хвороби. Вона перебуває у статусі резервної другої черги, і тому ми повинні вже сьогодні цю лікарню готувати до переходу у базову госпітальну для лікування коронавірусної інфекції. На сьогоднішній день у нас залишилося ще 138 ліжок, 138 місць у інфекційних відділеннях області, але коли вони будуть всі заповнені, то з того часу і Вижницька лікарня отримає таку місію по лікуванню людей із коронавірусною інфекцією. Тому дуже важливо, щоб вже починаючи з сьогоднішнього дня весь медичний персонал, лікарі, медичні сестри дуже-дуже серйозно ставилися до власного захисту. Про це ми сьогодні проговорили із головним лікарем, з лікарями, сімейними, з медичним персоналом. Не можна легко важити, треба дуже ретельно слідкувати за захистом кожного медичного працівника. Тому дякую вам за роботу, але закликаю звернути увагу на ті всі застереження і зауваження, які ми сьогодні проговорили у Вижниці. Дуже важливо і хочу сьогодні подякувати всім громадам, керівництву районів, районних державних адміністрацій, всім головам сільських рад, об'єднаних громад, які дослухалися до заклику обласної державної адміністрації і активно в цей час карантину включилися у прибирання територій. І сьогодні чистий четвер, приємно було бачити переважно чисті узбіччя, придорожні смуги, як люди впоралися, служби наші дорожні. Звичайно, ми маємо ще далеко не ідеальний порядок на Буковині, але разом з тим мушу відзначити суттєве покращення, і кожен з вас, хто мандрує, переїздить приватним автомобілем, рухається сьогодні, може це побачити, але вже незабаром, сподіваюся, недовго нам залишилося чекати за якийсь час, коли будуть пом'якшені карантинні обмеження, а після того відновлений і такий регулярний рух автобусний, сполучення між нашими населеними пунктами, ви побачите, наскільки гарною і чудовою є наша Буковина. Ну, не можна просто не любити, наскільки Богом просто чудово створений край. А для цього ми можемо подякувати Господу Богу на найбільшому нашому святі під час Великодня, який ми цього року будемо святкувати вдома у колі наших родин. Тому готуємося і незабаром Великдень. Будьте здорові!